Вітаю, друзі. Ну що, давайте говорити про важливі речі, давайте говорити про те, в якому становищі зараз Україна, в якому становищі зараз світ, взагалі, куди все рухається і які перспективи в найближчому часі і для України, і для світу, і де тут взагалі для нас є вікно можливості. От про це та інше будемо говорити сьогодні з політтехнологом, політичним оглядачем і експертом Олексієм Голобуцьким. Олексій, вітаю тебе. Вітаю. Дивись, вся увага всього світу зараз навколо Ірану. Я навмисно промоніторив світові ЗМІ, про Україну майже не пишуть. Ну, на жаль, це правда. Так працює інформаційний простір. Щось нове привертає увагу і про старе забувають. Але Близький Схід зараз опинився в епіцентрі безпрецедентної ескалації. І схоже, що Іран ще до початку війни визначився зі стратегією оборони та готувався не до травневих шашликів, а до війни на виснаження. Навіть атаки по багатим арабським мегаполісам мають не військові, а політичні цілі. Ну, наприклад, Тегеран сподівається, що воля заможних держав Перської затоки зламається і вони почнуть чинити такий тиск на США і Ізраїль, що ті вимушені будуть припинити свої атаки. Скажи мені, будь ласка, дивлячись на все, що відбувається, на заяви Сполучених Штатів, на заяви Ізраїлю, на те, що Іран навіть вже там потужно і незламно заявив, ми не будемо про що домовлятися. Хоча мені відомо, що зараз через посередників намагаються домовитися. Так от, наскільки вірогідність того, що війна буде тривалою, чи може ця війна стати другим В'єтнамом для Сполучених Штатів, чи все ж таки Пентагон не наступить на ті ж самі граблі вдруге? Ой, ну це такі питання, да, дійсно, вони, ну, з приводу того, що в мене іноді складається враження, коли я дивлюсь останні 3 дні, що все те, що і частково воно повністю виправдовується, що та картинка реальності, яку ми бачимо зараз під час цієї війни, вона створюється штучним інтелектом. І я про кількість фейків, ну я про це зробив і записи, і я от реально останні 3 дні практично нічого не пощу, ніяких там ні з війни, тільки жарти, тільки якісь щось несерйозне. Через те, що ну просто вагон фейків, і причому, якщо на Заході я дивлюся, все ж таки працюють ці чеки, які не можна там, щоб в мільйонному виданні вийшло відео, яке у нас всі просто, не знаю, не хочу на тебе поширювати, чи не поширював, але багато хто поширив, я бачу просто мільйонники. Ну, наприклад, там радість тегеранців з приводу смерті Хамінеї. Коли я дивлюся, думаю, просто логічно, логіку елементарно включити, місто під бомбардуванням горить, як Вегас, і в цьому місті ж працюють спецслужби, все таке інше, вони там кричать. Ну, звичайно, це зайняло 5 хвилин, це виявився Мекка, Рамадан і взагалі 24-й рік. Вчора поширювалось усюди про ракета, яка пролітає через авіаносці, вдаряє там і так далі. Теж, Вибачте, переб'ю. Я звернув увагу на це відео і написав, і нікого не засмучує, що знімає це статична камера, яку ніхто не намагається збити, ще щось, і всі просто спостерігають, а кораблі не роблять жодного пострілу. Ну, звичайно, так. Вибач, а ще найцікавіше, що це повідомили тільки 3 джерела. Джерело іранської агенції, російські ЗМІ, і отут найцікавіше, або Страна.ua, або джерела, які телеграм-канали пов'язують з Офісом Президента. Я про це посміявся, написав, а мені кажуть, а чого ви смієтесь? Це масово перепощують всі, тому що, я говорю, так це ж з гри, це ж комп'ютерної гри відео, що ви робите? Тому, ти знаєш, тут я хочу сказати, тебе підтримати, я розумію, чому так відбувається. Люди вже не верифікують, взагалі, відповідає це дійсності чи не відповідає. В мене був в ефірі Сергій Ослендер, ізраїльський військовий журналіст, він каже, сьогодні кількість ІПСО, які запускають одночасно Ізраїль, Сполучені Штати і Іран для дезорієнтації в просторі неймовірна. І велика кількість навіть ЗМІ починають на це ловитися. Тому тут, знаєш, я нікого не виправдовую, я просто констатую факт. І коли я сміюся про те, що всі російські ЗМІ перепечатали нанесений удар по офісу Нетаньягу,
доля ізраїльського політика невідома. Я тобі скажу більше того, ізраїльтяни не знають долю ізраїльського політика тому що тільки вибори можуть її визначити. Виборів поки в Ізраїлі немає. Тому це сприймається дуже смішно. Але в Україні, я коли подивився, яка кількість, ну скажімо так, людей, яких вважаються експертами, це на повному серйозі перепощували і ще й коментували, я навіть не знаю, як до цього ставитись. Це, мабуть, до рівня українського фахівця, який, ну, або політичного оглядача, який от це коментує. Ну, словом, з допомогою нашої влади з 19-го року в Україні знищено практично, ну, скажімо так, нормальна журналістська робота. Люди отримують інформацію з анонімних джерел, які нічим не підтверджуються, ні за якими нічого не стоїть, чи отримують інформацію з безвідповідальних абсолютно особистостей, яким плювати на наслідки, теж мільйонники, там, ну, Гордон це найтиповіше, так би мовити, так, і далі ми там, Лаченков і все інше, вони можуть писати все, що завгодно, і жодної відповідальності, і вони вже, тобто вони вже навчені, мається на увазі, населення вже навчено, що наче перевіряти. Не смішніше, що дійсно, що жах цієї ситуації в тому, що іноді все ж таки вони кажуть, що це був фейк, але проблема в тому, що народ вже навіть не забув, про що фейк був, так би мовити. Так? Треба відпрацювати, а це 10-15 секунд, в голові щось застрягло, я це вже чую, абсолютно нормальні, адекватні люди кажуть, тут бачив вчора відео, де іранська ракета топить американський корабель. Все. На цьому закінчено. А потім, я буду відповідати на питання, це так, щоб емоційно просто закрити цю тему, а потім я читаю, як це так, ой, господи, Усик, президент, я кажу, мало того, що президент, він ще й виграє ці вибори. Тому що коли люди, все починається з цього, так би мовити, віриш будь-кому, чим Усик гірше за інших, абсолютно розумію. Людина, яка досягла всього сама, якому ніхто не допомагав, яка заробила собі гроші, так мовити. Йому всі, як каже Уітков разом з Трампом, всі карти в руки, так би мовити, щоб виграти вибори. А програма, Російська православна церква, такі ж це фейки. Ну, для когось це будуть фейки зроблені, так? Для когось навпаки, це буде аргумент для того, щоб за нього голосувати і все. Добре, повертаємось до Ірану. Що, 3 дні, які пройшли там ціли, 3,5 дні, важко щось робити, якісь висновки. Я, чесно кажучи, думав, що Трамп вчора на своїй оцій нібито прес-конференції, якось зможе, після його слів можна зрозуміти, на який етап вони переходять, але очевидно, чи це просто була така піар-акція Трампа, чи тих результатів, які вони хотіли оголосити, вони не досягли. Коли він почав говорити про штори, про фіранки золоті, я зрозумів, що ми живемо, звичайно, абсолютному світі. Спочатку говоримо про бальну залу, про золото, про гроші, а потім говоримо про війну, в якій все ж таки гинуть не тільки іранці, а гинуть чи американські військові. Але, очевидно, пріоритети зовсім інші. За 3 дні не вдалося, якщо ця ціль взагалі ставилась. Ми не знаємо. Тут, слава Богу, для американців, що на відміну від попередніх кампаній, дуже розмита мета кінцева. Більш того, сказав би, по-різному взагалі її висловлюють. Якщо Рубіо каже про одне, то Трамп говорить про інше. Якщо була мета, як в Венесуелі, знищивши керівництво найвище держави, домовитись з кимось з тих, хто зцілів, то вона не досягнута. Народне повстання, яке повинно відбуватися, це процес не одного дня. Зрозуміло, що Квір і Басіджі готувалися до цього, і маючи тотальний контроль, все ж таки можна там активістів якимось чином це попередити. Так? Це в випадку, якщо якась централізація залишилась, що є певні сумніви, так? Бо ми розуміємо, що зараз, що ми зараз бачимо. Оцей опір, який вчиняє іранські сили, так? Поки що він є
ну, відносно вражаючим, зважаючи на різний потенціал апріорі, так, саме з точки зору того, що от нібито все знищено, найвищі командири знищені, керівництво знищено, так, а вони спротив продовжують. Це говорить про те, що дуже сильна децентралізація відбулася перед війною, і кожний командир, я так розумію, виконує те, що як він вважає за потрібне, куди стріляти, і як стріляти, і чим стріляти. Так? Це приносить певні плоди, але ця децентралізація на певному етапі, я думаю, найближчим часом вже почне без централізації в цьому питанні дуже важко все ж таки. Так? Коли люди на вулицях там Тегерану і інших містах відчують, що оця от рука, так би мовити, яка тримає за горло іранський народ, вона все ж таки ослабла, так, вони, я думаю, вийдуть на вулицю, а там вже наслідки можуть бути будь-які. Хоча, знову ж таки, повторюю, не треба думати, що весь іранський народ ненавидить аятол, не треба думати, що там є якась чітке розуміння у народних мас, що вони хочуть далі, релігійне правління, нерелігійне правління, повернутися до шаху, демократичне правління, там багато варіантів, плюс Іран багатонаціональна держава, перси там десь біля 60%, а все інше це різні народи з різними релігіями, з різними уявленнями, хоча треба дати належний, Іран, на відміну від багатьох, ну там можна назвати Іран, Туреччина, Ізраїль, да, мабуть, все, що там навколо знаходиться. Іран все ж таки це політична нація, це не клани, як практично вся перська затока, так би мовити, так, це політична нація. З політичною нацією, як ми бачимо, наприклад, з Україною, все ж таки боротися важче. Важче її розділити, важче гратись на якісь протиріччях і важче домовитись, мабуть, з певними там головами кланів. Але, знову ж таки, ми поки що бачимо перші 3,5 дні війни, висновки яких робити важко. Тут безліч моментів, які просто в цій абсолютній постійній хвилі інформації різної, яку дуже, ну, я ж чому, наприклад, ще й не багато що не перепощую, бо поки я перевіряю, коли більшість друкую, так, воно вже перестає бути актуальним. І мені треба братися за інший вже матеріал, за іншу перевірку. Це багато. Це не моя робота, на цьому не заробляю гроші. Звичайно, в мене мотивація така, виключно наукова, ну, слідкувати за цими всіма процесами. І так ось, ці хвилі важко зрозуміти до кінця. Ормузький цей, як його... Протока, так. Вона перекрита чи не перекрита? Чи є це рішення більше? Я тобі можу відповісти. Вона дійсно перекрита, але частково пропускають. Пропускають, скажімо так, лояльні танкери. Пропускають танкери, які мають відношення до Китаю, які мають відношення до Росії і самого Ірану. Але не всі. Наприклад, вчора іранці самі підбили свій танкер, який йшов під прапором Палау. При тому, що цей танкер іранський ще й знаходиться під санкціями, але вони зараз взагалі настільки, ну скажімо так, нервово реагують на будь-які проходи, що не встигають інколи верифікувати свій чужий і наносять удари. І більше того, ти знаєш, ну є останні ж новини. Bloomberg, наприклад, повідомляє, що Китай стане країною, яка найбільше програє у короткостроковій перспективі через блокування Ормузької протоки. Країна залежна від газу з Катару. То скажи, будь ласка, наприклад, чи може Китай вплинути на ситуацію, то як саме, наприклад, щоб розблокувати остаточно? Чи це треба чекати, поки військовим шляхом розблокують американці? І чи стане ця війна, до речі, предметом торгу між США та Китаєм вже в кінці березня під час анонсованого візиту Трампа до Сі? Ні, ну ти розумієш, ця інформація, ну тут з приводу того, ну я західних джерел, я читаю, що проблема не в тому, що
б'ють не тільки в тому, що іноді потрапляють по танкерам чи перекрито Ормузький цей протока Помуська, що страхові компанії просто забороняють випливати з портів, так би мовити. Вони не готові оплачувати ті ризики, які, ну, звичайно, йдуть для будь-якого танкера в Перській затоці. І тому цей потік, так би мовити, танкерів дуже зменшився значно. Щодо Китаю, тут протилежна, так би мовити, залежність розумієте, тут, якщо ти в результаті якихось дій програєш все, то, але можна виграти все, програвши трохи на початку, то, ну, здається, ну, все логічно, так би мовити. Так, для Китаю це дуже серйозна проблема. Це дуже серйозна проблема. Він залежний, звичайно, особливо в нинішній ситуації, коли державний борг Китаю просто величезний, внутрішній борг взагалі просто гігантський, так? І йому будь-які оці коливання енергоносіїв дуже серйозно б'ють по економіці. Це з одного боку. А з іншого боку, якщо Іран програє, цей режим програє, так? І американці встановлять який-небудь контроль, який, ну, не кажу, що там від тотального до такого просто договорняка, скажімо так, з якимись елітами поміркованими, які зможуть захопити владу в даний момент, так, то, звичайно, американці, ну, значить, вони що зробили? Вони в Венесуелі перекрили так мовити, кислород для Китаю, в Панамі вони зробили буквально на днях, викинули китайців з портів, і тепер контролюють панамський цей канал. Тепер в них задача в Ірані, і все, і переваги Китаю, вони просто закінчуються, так? І це дійсно величезна проблема для всього світу, так би мовити, так? Тут нема такої одноосібної точки, ну, принаймні, я не можу сказати, що от буквально я от 100% розумію, що Америка права, а Китай не правий. Тобто є тут певні, так би мовити, ну, ти бачиш, от, там всі думали, що режим оцього міжнародних відносин, який існував з 45-го року, він почав руйнуватися там з Грузії, з України 14-го року. Але цей рік, 26-й рік, показав, що його просто вже нема, просто нема. Тут стільки свідчень цього просто. Ну, я, чесно кажучи, я пам'ятаю, як ми 14-го року, да навіть не 14-го, навіть ще в 22-23 році абсолютно вже розчаровані, розуміють, що це все бред, але все одно дивилися ці резолюції ООН, хто там за кого проголосував, як там, хто дивувалися, як це все нейтрально голосують, там хтось за, хтось проти, ворогів собі робили, чи навпаки. Взагалі пофіг, просто нема. ООН просто от таке враження, що такої організації в принципі немає. І тепер розумієш, для чого потрібен був Трампу цей саміт, як він там називається, не саміт миру, а як він там його назвав. Господи. Ну, цю організацію Ліга з миру. Рада миру. Так, Рада миру. Повністю розмиття йде, повністю, так. Вибач, туди навіть запросили ж Путіна і Лукашенка. Це дуже та всіх та нормально, всіх та. Так проблема в тому, для чого? Зрозуміло, для чого він їх запрошує. Так, він Китай єдиний з найбільших от, грубо гравців, ну, можливо, ще Європа відносно, так, яка хоче грати по правилам. Але Китай найбільший бенефіціарій взагалі цієї системи в 21 сторіччі, так, і він зацікавлений в існуванні ООН, він зацікавлений в існуванні як там, Всесвітньої організації торгівлі, в усіх цих організаціях, які зруйновані просто Трампом. Він зацікавлений, бо вони дають йому конкретні перевагу, так би мовити, в цьому світі, так. Сполучені Штати зрозуміли, ну, це ми б 1000 разів про це говорили, тому, але знову повторюсь дуже коротко, так, Сполучені Штати почали програвати в економічній конкуренції з Китаєм. Весь західний світ почав програвати. І програє останні років 15-20, суттєво. Більш того, так маячить дуже серйозна перспектива, що і програє повністю.
І в цей момент Трамп би був, це не Трамп був би, так. Ну от Америка приймає такі рішення, вона просто перевертає цю шахівницю Бзежицького, так би мовити, так, з усіма цими елементами, і повертає нас, ну, реально до 19 сторіччя. Я не кажу, що це добре чи погано, це просто реальність. У Америки є перевага над Китаєм, якої Китаю немає. Америка не може робити, не знаю, сонячні батареї дешевші, ніж китайці. Америка не може робити, не знаю, там, айфони, там ловлять же Кука, голову Apple, так, який просто надурив, виявляється, Трампа, коли обіцяв, що перенесе завод з Китаю в Америку. Немає нічого такого. Бо все одно, ну просто це проти капіталізму, так, проти закону, коли вигідніше просто в Китаї збирати. Але у Америки є армія і флот. Ну, те, що це знаєте, зараз, якщо б я не жив в Україні, навіть можна було шукати таку іронію, дуже цікаво. Тому що, знову ж таки, за ці 3 дні ми почули від міністра цієї війни, забув його цього молодика, від Трампа, від Рубія, просто таке враження, що вони, знаєш, просто в 22-му році от прочитали всі виступи Путіна, і що він говорив, от просто, ну, трохи, як по-американськи, скоротили, без історії, без нічого, скоротили, так би мовити, так. І ми, як там фраза ця вчорашня, ми будемо виконувати завдання до того моменту, поки ми її не виконаємо, так, і те, що ми готові воювати довго, і так далі, і так далі. Слава Богу, що не було Ірану за 3 дні. Просто проблема в тому, що дійсно, от що значить проекція? Я розумію, що це несвідомо, що Трамп це не робить, щоб довести всім, в першу чергу українцям і Путіну, так, що дивіться, от як треба проводити сучасні агресії, так, не як ти обісрався там на 3-й день, так, а ось так, по-серйозному. І проекція така виникає, так, наша війна і ця війна. Ну, це принаймні виглядає так на даний момент. Тобто Китай з одного боку не хоче платити більше за нафту, з іншого боку він не хоче опинитися в ситуації, коли Америка буде диктувати йому свою мову, а так воно до цього йде через деякий час. І я думаю, що план Трампу дійсно через 4 тижні просто сказати, слухай, от ти, ну, я привітизую до неможливості, так, але от, типа, от у вас все було добре, коли були ви фабрикою світу, все було чудово і так далі. От і продовжуйте в такому ж стилі, так би мовити, так. Займайтеся своїми справами, забудьте про експансію економічну, про все інше. Ви зможете торгувати тільки в межах тих країн, яких ми вам будемо, грубо кажучи, називати. А в тих країнах, які ми вам не називаємо, ви не будете торгувати з ними. Якщо готові, якщо не погоджуєш, то ну, тиск буде продовжуватись, і згадайте кінець 19 сторіччя, чим це для Китаю закінчилось. Ну, я розумію, що я трохи перебільшую з точки зору там, але сенс такий. Повернути в Китай в те становище, яке звичне для Китаю. Китай взагалі дуже дивна, тобто з точки зору, тобто нічого для мене, як історика, нічого дивного тут нема. Це вже не перший раз. Ще раз хочу нагадати глядачам, що Китай в 18 сторіччі, китайська економіка, це було 2/3 всієї всесвітньої економіки. Всесвітньої економіки, так? Китай був найпотужнішою в економічному плані державою. Просто він повністю профукав індустріалізацію, все те, що відбулося на Західній Європі і в Америці, так, і в кінцю 19 століття це була вже відстала феодальна країна з дуже великим населенням, так, яке ще не хотіло купувати західні товари. Туди приплив флот, так би мовити, з декількох європейських країн, і швидко все повирішували, і Китай не став колонією європейських країн, але, ну, скажімо так, став більш слухатись, набагато більше слухати західні країни, став відкритим. І
В принципі, така сама ситуація може бути і в варіанті, якщо у Трампа все вийде, Китай забуде про свої певні амбіції, і Китаю прийдеться проходити трансформацію, чого, мабуть, в результаті повинні досягнути. Якщо, знову ж таки, я не кажу, що так буде, більш того, я дуже сумніваюся, що так буде, але за планом внутрішньої трансформації, оця от капкан чи ловушка цього середнього доходу, який Китай потрапляє на набагато нижчому рівні, ніж, наприклад, колись потрапила Японія, і розвиток інституцій, і розуміння того, що ти свої внутрішні проблеми при такій системі, яка існує в Китаї, не будеш вирішувати за рахунок зовнішніх ринків. Тому треба відкривати країну в буквальному розумінні цього слова, так, робити її більш демократичною, вільною, а не навпаки, як останні 10 років закручувати гайки, як цим займається Сі Цзіньпін. Але це все, це все така картина, а на даний момент ситуація виглядає так, що затягування війни, звичайно, невигідно Трампу, і ця війна теж буде взірцем для нас, в тому числі і для Путіна, на якому етапі Трамп в разі неуспіху готовий буде зіскочити з цієї війни. Дивись, тут цікава ситуація взагалі відбувається. Ну, давай так, глобально. У Ірана зараз єдиний партнер, який ще не відмовив йому в допомозі. Китай фактично залишився осторонь. Росія сказала, що члени БРІКС – це добре, але ми ніде не домовлялися допомагати одному. Ще залишається Пакистан. Притому це чисто регіональні розклади. Чому? Тому що Пакистан, якщо зараз Іран ще й перетвориться на демократію, то буде оточений, скажімо, не найдружнішими країнами. З одного боку Індія, з іншого в регіоні той же самий Китай, який не дуже дружній до нього, ще є Ізраїль, який він дуже не любить. І от тут історія така дуже складна. Я чому кажу? Тому що у Пакистана самого є проблема, він на своїй території волує з Белуджем. Там все отак. Єдине питання, чи не дійсно не відбудеться найближчим часом після 2-3 ескалацій, тому що так і буде, і це зрозуміло, і багато хто вважає, що буде наземна операція. Невелика, дуже точкова, але буде, і яка буде розрахована на те, що буде підтримка з боку протестів. Я розумію, що в деякий момент шаха Ірану теж підключать. Це велика комплексна операція, це не тільки військова, це військова, політична, дипломатична операція. Тому як вона закінчиться, ну я тобі чесно скажу, я поки не розумію. І ти правий в одному. В який момент Трамп може сказати, що все, мінімізуємо втрати, виходимо з цього кейсу. Подивимось. Друзі, напишіть, будь ласка, як ви вважаєте, чи Трамп зможе визнати, що це буде історія затяжної війни, яка йому буде невигідна, чи ні? До речі, хочу звернути увагу, що і Рубіо, і Венс були проти того, щоб ця війна розпочиналась. Рубіо лобіював вирішення проблеми Куби. Його це особисто цікавить, він кубинець, і він хоче, щоб Куба стала вільною. І його це... Але це не стало, це його особиста трагедія. До речі, ти розумієш, що це все витоки, не підтвердження абсолютно. Ніхто не знає, хто був за, ніколи публічно про це не казав. Дивись, це витоки, але, скажімо так, спілкуючись з деякими людьми, які, ну, скажімо, мені підкидали ту інформацію, яка жодного разу не була помилковою, жодного разу, і постійно підтверджувалась фактами, можу сказати, Рубіо жив історією саме вирішення проблеми Куби. І був дуже щасливий, що це сталося. Це не сталося. Але дивись, це все, ну скажімо так, нас воно турбує, але не дуже, відверто. Тому що українці вже відчули війну Ірану на собі. Паливо зросло в ціні, і це ще не фінал, і всі розуміють. До речі, мені цікавить інше. Я розумію, що ціна зростає. Мені б хотілося дізнатися, наскільки обґрунтовано, тому що я бачу, як динаміка в Україні відрізняється від динаміки в той же самій Європі. А ще я бачу, що вже почали писати листи до Міноборони з тим, що, вибачте,
ціна змінюється, треба підняти ціну на паливо для ЗСУ. А там взагалі такі умови цікаві, що можна яйця по 17 гривень будуть відпочивати, якщо це зроблять так, як хочуть. І тут треба бути дуже уважним. Я сподіваюся, що громадська антикорупційна рада уважно буде спостерігати, і не тільки вона, за тим, що відбувається. Так от, але ж ця війна ще є можливість для України, погодься. Мова про унікальний практичний досвід, наприклад, про збиття шахедів і про технології, які в нас є. Хоча ті ж самі Арабські Об'єднані Емірати і Бахрейн продемонстрували, що навіть без досвіду нашого і навіть без, скажімо так, досвіду 4-річної повномасштабної новітньої війни, вони показують дуже ефективно і в відсотках кількість збиття. Прем'єр-міністр Великої Британії Стармер при цьому заявив, що британці хочуть залучити експертів з України, щоб допомогти партнерам з Перської затоки збивати іранські дрони. Кажучи, що досвід в Україні є. Цим він актуалізував Україну, про це написали всі, і треба ж, мабуть, було якось пас віддати. Але Зеленський заявив вже вчора, що напряму ніяких запитів допомагати збивати дрони я не отримував. Не від Британії, не від представників Близького Сходу, ні з ким не розмовляв. А згодом він взагалі заявив, що якщо арабські країни домовляться з Путіним про місячне перемир'я, то він надішле українських фахівців на допомогу арабським країнам. Ну тут дипломати вже покрутили у схроні і сказали, що якби це не дипломатія, працювати треба інакше, тонкіше і отримати те, що хочеш. І можна було значно більше отримати, ніж просто зробити таку заяву. Тим більше, що араби не будуть просити про це у росіян і не зможуть досягнути. Але араби завжди нейтрально ставились до росіян. І зараз можна було відкоректувати це в бік України. Так от, скажи мені, будь ласка, це точно той рівень дипломатії, який дасть позитивний результат? Чому заяву Стармера в Україні багато хто сприйняв взагалі як звернення до України про те, що нас просять закрити небо над Близьким Сходом або НАТО? І головне, чому навіть зараз, коли вікно можливостей відкрилось, ми його не використовуємо? Я знаю, я завжди ставлю дуже складні запитання. Ні, це не складні питання. Я з тобою просто, давай, я розумію, ти терпіти не можеш Зеленського. Я кажу, теж не люблю. Давай просто об'єктивно. Він людина, він оточений людьми. От про яку тонкощі дипломатії, мова може йти? Олексій, він не людина, він інституція. Давай по черзі. Він інституція. Ні, я кажу як людина, але далі там як слухай, інституції зараз плюють, прямо в морду плюють інституції по всьому світу, один одному, всюди. А Стармер свою жопу хоче прикрити просто Україною. В нього, рейтинг менше там не знаю чого вже, так? Плюс файли Епштейна, плюс цей посол. В нього взагалі там просто ситуація, що він тиждень-другий він вже полетить. Він робить дурну абсолютно як лейборист, але як лейборист робить дурну таку справу. Він не дозволяє використати літаки, ці бази англійські для американських літаків. Через 2 дні він обсирається, звичайно, так би мовити, так, і дозволяє. Йому потрібно, і він бере, понятно, це, знаєш, як продати те, що тобі не належить, це ж люба справа. А йому грець, наші інтереси. Дивись, у нас відкривається вікно можливості, тут вже про інше мова. Стармер рятує себе, вони програли вибори, вони програють зараз, до речі, вони виграють зараз у консерваторів. Що повинен зробити Зеленський? Добре, я виступлю перший раз за довгий час. Що він повинен був зробити? Взяти з фронту спеціалістів 300-400, так? І вислати їх в Арабські Емірати чи куди? В Саудівську Аравію. Навіщо? Дивись, у нас тут же значно простіше все. Тут же мова йде навіть не про це. Тут мова йде про дипломатію, яка може не перейти в практичну площину, але грати треба тонкіше і звернутися, і запропонувати, і сказати, ми дякуємо, що коли нам була потрібна допомога, ви нам допомагали, ми готові вам допомогти. Давай так, вирогідність, що до нас звернуться реально про цю допомогу, дуже мала. Але можна використати це було. І про це писали все. Більше того, те, що наших когось знімуть, я маю великі сумніви. Нам самим не вистачає. Коли Зеленський каже, що ми можемо надати, то нічого, ми все беремо в них, навпаки.
Але тут можна було зіграти дипломатично і використати це як інформаційний привід, щоб привернути до себе увагу. Перше. Друге, щоб відкоректувати ситуацію по ставленню до України. Дійсно можна було, бо у арабів воно нейтральне взагалі, а можна було перетворити його на позитивне. І головне, сказати таку річ, ми можемо вам допомогти навчати. Вкладіть гроші в наші навчальні центри, у нас є досвід, хто, що, і ми готові навчати і ваших, але у нас залишаться ці навчальні центри. Це ж лежить на поверхні. Все лежить. Я говорив сьогодні з 2 експертами, які кажуть, да нам ці гроші отак потрібні. Нам не вистачає більше, ніж 12 тисяч пілотів. Але чому? Не тому, що у нас нема людей. Ми навіть не можемо, нема місць, де їх навчати. Нам потрібні навчальні центри. Так давайте робити ж це разом з арабами. Лежить на поверхні. Ну, я думаю, що в цьому питанні військовому, особливо зараз у арабів, у цих перських затоків вже немає жодної суб'єктності. Вони повністю залежать від Америки в даній ситуації. Американці будуть вирішувати, кому вчити, як вчити і так далі. У американців теж цього досвіду немає. От це якраз я знаю точно. Більше того, ми можемо навіть свій досвід... Ти розумієш, наша війна все ж таки дуже не схожа. Слухай, слухай, американці і ізраїльтяни подавили, мало що вони це зробили ще влітку минулого року, вони зараз це зробили, там ППО не працює іранське взагалі. Вони літають, ізраїльські літаки вільно літають над Тегераном. Це інша ситуація. І коли, розумієш, дуже хочеться, щоб показати, що, мовляв, ця війна схожа. Ну, слухай, там авіаносці стоять, там літають літаки, там найсучасніші ракети, тобто нібито, знаєш, я до чого просто, давай так, наша війна унікальна, але зараз воює наймогутніша армія світу проти, м'яко кажучи, не наймогутнішої країни світу, так? Яка себе ніколи не називала другою армією світу. Ну, Олексій, мова не про Іран. Мова, дивіться, от я тобі кажу, як є. Ті ж самі Об'єднані Арабські Емірати зацікавлені в тому, що коли війна закінчиться, щоб в них були ті, хто навчаються і навчені, і далі це масштабувати. Мова про те, що ті ж самі араби сьогодні думають про завтра. Нещодавно виставка була в Ель-Ріяді, військова виставка, і там вони демонстрували, в нас є багаторівневий захист, ППО з штучним інтелектом. Сьогодні вони кажуть, нам не вистачає людей, які працюють. Тут не МВГ, ні. Тут геть інша тактика. От вони тому і будуть вкладатись максимально зусиль, щоб цей режим, це єдиний режим, який загрожує їм по-серйозному. Хусіти, там інше, це все проксі, так чи інакше Ірану. Вони хочуть знищення цього режиму. Бо що ні Пакистан, ні всі інші держави, які ти там називав, вони не є загрозою. З усіма ними вони чи домовились, чи в будь-який момент домовляться, як з Ізраїлем, домовились спокійно собі, нормально, без великих проблем там особливих, так? Бо релігійна складова вже нікого не цікавить, ми це бачимо просто не цікавить. Все це залишили в 20 сторіччі, є гроші, інвестиції, і Арабські Емірати, я думаю, більше цікавить після війни не навчання, це моя точка зору, не навчання, так би мовити, а те, щоб та система, яку вони вибудовували десятиріччями по створенню цієї гавані, так би мовити, безпеки, щоб вона не була зруйнована. А вона зараз руйнується. Розумієш, ти розумієш, що от те, що зараз відбувається в Дубаї, все інше, не викликає у більшості світу ніякого співчуття. А знаєш чому? Тому що сидять люди на нафті, качають нафту, експлуатуючи жорсткішим способом. В них експатів так званих, а це просто полураби, в них в 10 разів більше, ніж свого населення, так? Вони їх жорстко, це не мігранти європейські, жорстко експлуатують. Там квартали ці, мені там розповідали, це жах, вони не розуміють, як вони це питання з жінками вирішують, так? Коли квартали просто забиті мужиками, які не бачили взагалі своїх дружин нікого, роками сидять, працюють не на європейські зарплати іммігрантів, так? І ці люди дивляться, там в Індії, в Бангладеші і так далі. Думаєш, вони що там, співчуття в них якесь вони викликає, так як в більшості світу. Тому я думаю, що
коли Саудівська Аравія і Арабські Емірати давали дозвіл, ну, принаймні, консультувалися з американцями, вони виходили з того, що краще втратити зараз певну, понятно, отримати серйозні удари, там, економічні і так далі, але для того, щоб вирішити найголовніше питання, це знищення просто цього шиїтського, соціалістичного, бо це не чистий шиїзм, цього режиму, який є в Ірані. Тому, а дипломатія наша, ну, ще раз кажу, коли президент Сполучених Штатів на своїй прес-конференції з посмішкою розповідає, що готовий ще до переговорів з Іраном, але бачите, практично всі переговорники минули вбиті, ну це, ну, після цього казати про якісь тонкощі дипломатії, про те, що якісь правила існують, про те, що треба щось, треба діяти, виходячи з національних інтересів і з того, як називається, з того тону, так би мовити, який вже зараз панує. Не треба зображувати, що ми живемо в 20 сторіччі. Все, забути, нема жодних правил. Ми існуємо виключно через те, що в нас такий народ, що в нас такі збройні сили, що ми зберегли, ну, просто от якусь централізованість управління зберегли. Просто, як би це неприємно було противником діючої влади, так? Це все. Жоден міжнародний інститут нас ні від чого не зберіг і не збереже. Всі гарантії, значить, цей той, що зараз є один, забув прізвища, який вижив, генерал, який чомусь постійно виживає. Аладжі, здається, так, іранський, він там зараз такий серйозний представник, можливо, на нього роблять ставку. Так він в 14-му році, уявляєш собі, в 14-му році він зробив заяву. Нам плювати було на ядерну зброю до Криму. А ми тепер зрозуміли, що це єдина можливість і єдина гарантія суверенітету. Єдина гарантія суверенітету. Тому так все і виглядає якось по-тупому, нібито, так? Але просто вони, іранський режим, оце, який зараз ще існує, так би мовити, так, він розуміє, і тому підвищує так ставки, б'є, пуляє по всьому, що тільки можна, так? Бо він розуміє, що навіть передишка, навіть якщо американці відійдуть, так би мовити, і там скажуть, ну добре, давайте ще так далі, що єдина їхня можливість проіснувати, це все ж таки якимось чином отримати цю гарантію. Без цієї гарантії цей режим буде знищений в будь-якому разі. Чи внутрішніми проблемами, чи зовнішніми проблемами, але це буде знищений. І вони це чудово розуміють, що в них немає майбутнього без ядерної зброї. Вони поставили, повністю грають в ва-банк, так би мовити, так? І противники так само розуміють це. Ізраїль, я думаю, Трамп взагалі нічого не розуміє, але Ізраїль розуміє, мабуть, і Саудівська Аравія це розуміє, що без знищення режиму ця проблема нікуди не дінеться. Ця проблема нікуди не дінеться. І вже дійшло до того, що ми бачимо, як щодо дипломатії, до речі, так, Віткова, до речі, ми це теж, тобто ми всі цитують Віткова з 11 бомбами ядерними, так, і так виглядає, що, от, типу, коли він про Україну говорить, значить клоун, а коли про Іран, то він вже серйозний переговорник. Тобто, ну, зрозуміло, що Вітков бреше. Я просто не вірю в такий момент, що він на переговорах йому в якийсь ранер став і сказав, а у нас ось зараз ось стільки, та й ми, ну, зрозуміло, що це як хімічна зброя в Іраку. Тобто нова адміністрація вже, але вже це робиться не на сесії ООН, як робив Пауел, так? Чи як його там, Пауел вже правильно. Це не робиться ніде, це робиться в тупу, просто виходить забудовник без якогось чіткого статусу і каже, що у Ірана було вже готово 11 бомб, тому ми і воюємо. Яка дипломатія? І останнє, ти чуєш? Чую, я тебе чую. Да. І останнє, коли ми кажемо, коли ми це от про операції, про те, я оцю думку, у мене вона заклалася ще декілька днів назад, коли читав матеріали про Мадуро і про те, що штучний інтелект повністю
проводив операцію, що так само зараз відбувається. Тому ми не знаємо виходу. Більш того, Трамп, мабуть, не знає виходу. І так само, коли ми чуємо, що Рубіо був проти вбивства Хамінеї, я, наприклад, прихильник такої ідеї, що це було рішення прийнято не людиною. Це рішення було прийнято, приходить, от вони зараз починають про агента, якогось ЦРУшника, чи куплену особу і так далі, все. А насправді, що це інтегральна система, яка сама, тобто в неї людина просто не в змозі прийняти такі, утримувати такі дані, так? В неї стоїть задача і пріоритетність задача, так? І ця система просто на певний момент, коли там вирішується, скільки він там на вулиці буде гуляти, не на вулиці, десь може 5-10 хвилин Хамінеї, знаходитись. Треба прийнято зараз, щоб літак встиг, так мовити, запустити, літаки запустили. І вона приймає. І тому, а всі ці політики, яких ми бачимо, які несуть всяку, дрібідєй, вони намагаються прикрити це, так? Оціми всіми заявами, які не стикуються дуже часто з конкретними діями. Тобто, це моя версія, можливо, вона конспірологічна, можливо, вона не абсолютно не виправдана, але я так себе виправдовую тим, що зараз абсолютно неможливо, бо всі інтеграли, алгоритми і все інше, їх настільки багато, і настільки там прораховуються всі варіанти, що ми просто не в стані людський розум зараз сказати, в принципі, чим це може апріорі закінчитись. Бо ми не знаємо, яка була закладена кінцева мета. Наприклад, коли забивали, нам потрібно те-то, для чого? Знищити режим, отримати контроль над нафтовими родовищами іранськими, так? Чи це другий крок в знищенні Китаю в майбутньому. І кожна з цих цілей, звичайно, що, ти розумієш, що досягнення цих цілей, безліч і варіантів її досягнення і реалізації. Давай поговоримо про наші питання, як досягати їх, наші цілі України і цілі тих людей, які керують сьогодні Україною. Не для кого не є таємницею, і це, до речі, не припущення, а факт, що Зеленський живе виборами і все прораховує скрізь призму рейтингів. Зараз він знову зробив в інтерв'ю італійцям заяву про вибори і свою участь в них. Вибори точно відбудуться. Я не впевнений, що балотуватимуся, якщо буде мир. Навіть в Офіс президента був вимушений уточнювати, бо щось не так сприйняли італійці, ще щось, бо спочатку казали, що ні, не можна під час перемир'я робити вибори, а з'ясувалося, можна робити вибори. Зеленський живе вибори. Це зрозуміло, і він додав, подивимося, чого хочуть українці. Скажи мені, будь ласка, оця історія, це гра, чи він нарешті зрозумів безперспективність своїх амбіцій? Чи готовий Зеленський відмовитися від походу на вибори, бо це загрожує ж йому відповідальності і йому його оточенню за все, що вони скоїли, а дещо не скоїли. Наприклад, не підготували країну до повномасштабного вторгнення. Це прямий злочин. Поки в нього є імунітет, нічого не може статися. Але це буде не завжди. По-перше, звичайно так, коли ти бачиш соціологію, бачиш ці опитування, яким я не особливо довіряю, але просто за логікою ментальності української, яка не можна змінити навіть за 4 роки війни, розуміло, що Зеленський набрид, просто фізично, так би мовити, так. І це абсолютно нормально, це стосується всіх президентів, які були до нього. Це традиція. Він реально, у нього є всі шанси 2 терміни просто перебути фізично за 1 термін, так би мовити, так? Невідомо, коли війна закінчиться. Вибори під час війни, там є свої плюси для Зеленського. Є що? Дуже багато мінусів, дуже багато. Є багато. Я зараз скажу, давай так, ми зараз скажемо, я не буду казати, що це затягується тоді передача, це розмова, потрібно, не потрібно, юридично, не юридично. Ми кажемо про конкретно Зеленського, доля Зеленського, так? Все ідеально виходить, і закони приймають відповідні, і Захід каже, з вами вже голосуйте, обирайте вже під час війни і тому подібне. Там все одно не гарантовано
100%, що він залишиться президентом, так? Навіть під повним шанси більше, звичайно, ніж в більш-менш нормальній ситуації, з нормальною свободою слова, хоч якоюсь, з конкурентами ресурсними, так, яких там не саджать, не забирають ні санкціями гроші і тому подібне. Ну, є ж, можна ж санкції просто так, грубо кажучи, всіх людей, в кого більше 10 мільйонів в Україні, просто тимчасові там санкції призначити під час виборів, щоб не було у них бажання дьоргатись і фінансувати там якісь кампанії. Ну, це я жартую, звичайно, але все можливо, так. Але є інші способи. І, в принципі, ну, слухай, я про це розповідав, тому це не секрет. Я це казав людям високого рівня в кінці 18-го року щодо діючого президента. Я казав людям, які займалися кампанією, я казав, я не бачу, я тут всі провів аналізи, я не бачу шансу. Просто не бачу жодного, просто навіть малюсенького шансу, окрім того, що в другому турі буде Бойко, просто виграшу. Чи не є розумним не вкладати, йти в ва-банк і сподіватися на або-що, а зробити більш розумно, домовитися з якимось кандидатом. На той момент я пропонував, я розумів, що для багатьох прихильників нинішніх Порошенка це прізвище там викликає якусь, Вакарчука того ж самого, так? Вкластися ресурсно, адміністративно, так би мовити, так. І я думаю, що Вакарчук при цих умовах міг неспокійно, але обіграв би Зеленського. Дуже багато людей, які стомилися від Порошенка, проголосували би, коли б була все ж таки більш така альтернатива, вони проголосували би за Вакарчука. І це зовсім інші реалії країни, абсолютно. Ти створюєш нормально, звичайно, ніяких таких виборів, як були парламентських, як були при Зеленському, не відбулося би. Вони, можливо, взагалі відбулися б тоді, коли повинні були відбутися. Так? Ти б завів би туди велику фракцію, ви б створили там з президентом все проукраїнську там більшість. І це була б не монокоаліція, а саме нормально, що нам потрібно просто. У нас немає такої культури політичної, щоб коли ти маєш більшість голосів, ти не намагаєшся всіх інших вижити. Ви створюєте. І далі все нормально розвивається, ви нормально. Так що це позитивний момент для України, я вважаю, був би. Може, Зеленський в цьому плані більш, розумніший, але радники скажуть, не виграємо ми вибори, так? Є інші кандидати, у нас є ресурси, у нас є можливості. Ось він виграє, а потім ми, а потім все це розмивається, відповідальність і так далі, і так далі. А якщо ця людина буде, не дуже досвідчена, не дуже, і ми продумуємо варіанти, щоб не було так, як могло би бути, як сталося, як я вчинив, з Коломойським і так далі. Ми якось придумаємо якусь схему, що таких варіантів не проканає з таким кандидатом в майбутньому, так? І буде у нас більшість в парламенті, і будемо далі правити. Трошки менше, трошки треба буде зображувати більше демократії, більше європейськості, але ніякої відповідальності. Всі ті ж люди, які сидять зараз, вони перейдуть в інші місця, там в парламентську фракцію, а деякі залишаться. Коаліція створимо міністерства нові, і перенесемо там при певних, звичайно, просто перенесемо центр прийняття рішення з президентської влади на прем'єрську владу. Я до чого, що варіанти існують. Тобто не обов'язково, і більш того, я навіть при нелюбові до Зеленської команди, той варіант, що я називаю, набагато краще, ніж знов ця колотнеча, знов прийде якась месія, яка нам розповість, що ось без нього точно нам всім гаплик. Давайте і парламент зробимо такий, щоб була вся партія була повністю, щоб все чудово і так далі. Скажи мені, будь ласка, ти сказав, таким варіантом може бути Усік?
може вести, наприклад, Офіс президента Усіка як потенційного кандидата. Для цього вставляти його в соцопитування, дати йому максимальний ефір, пустити на всі ЗМІ, підсвічувати. Ми ж бачимо, що зараз його піарять всюди, з дружиною, без дружини, окремо. Тобто, йому створюють медіа-історію. Це, ти ж як фахівець бачиш це не гірше за мене. Це, може, пересічний громадянин не бачить. І от далі зараз Усік заявив і розбурхав всіх про свої президентські амбіції. Дивись, я нижче президента, не збираюсь нікуди йти, заявив він в ефірі інтерв'ю, якого в нього брав. Це, от скажи, будь ласка, це був жарт, амбіції чи анонс, чи що ще? І, до речі, чи може його ведуть як все ж таки як спойлера на вибори, щоб відібрати чиїсь голоси, або навпаки, щоб виштовхнути в другий тур і там спробувати щось зробити? Яка вирогідність, взагалі, ти як технолог, я хочу тебе запитати, і яка вирогідність того, що українці можуть проголосувати за боксера після шоумена під час того, що країна повинна вижити? Це ж відверта ситуація. А голосувати знову будуть по, не знаю по якому принципу. До речі, якщо ти бачив, вже якась там відьма Силіконова теж себе бачить або депутатом, або мером Києва. Мені здається, що це йде якесь розмивання взагалі до інституцій, залишків поваги, які були. Перетворюється все на фарс, на шоу, на такий ентертеймент. Інакше я це не сприймаю. І народ також сприймає. Розвага! Новий сітком! Вибори! Може таке бути чи ні? Та може бути, господи, слухай, ще раз кажу, Про Усіка. Я просто не хочу, ми з тобою в дружніх стосунках не хочу тебе, тому скажу про інших, так би мовити. Ви самі розбещуєте населення. Що тут сказати? Не ви, вони розбещують, так би мовити. Я читаю, в мене друзі є з дуже високими, це не ти, з дуже високим, набагато більше, ніж мої показники усіх. Сьогодні у Ірана знайшли 11 ядерних бомб, розумієш? Усік буде наступним президентом, да? Почекай, ти ж читаєш мене, я не пишу такі речі, в мене нема таких... Ні, я не про тебе, слухай, там є, без тебе є достатньо, так би мовити, Стерненки, Лащенкови і так би мовити, так? Я кажу про великих, так би мовити, інформаційних гігантів, так би мовити, нашого інформаційного простору. І слухай, я без всякого, так мовити, це чудово, у вас, це повинно бути так. Ви ж конкуруєте за любов людську, так би мовити. Просто проблема в тому, що ми говоримо про якісь правила, ці правила руйнуються і зруйновані практично, так? І я не бачу з інформаційної точки зору, чому пересічний українець повинен робити якусь... я просто не розумію, а чим боксер, спортсмен, який всього досяг сам, який не брав ні в кого гроші, який бився, всі це бачили, чесно, краще, ніж генерал, який захищає дисертацію Ківалова. Просто тобі кажу, як політтехнолог, як це все можна розвернути. Чим вони краще один одного? Ні, нічим. А давайте я відповім зразу. Для мене наступне вибори – це питання обрання того, хто зможе унеможливити наступний етап війни. Те, що росіяни спробують напасти при першій можливості, це лежить на поверхні. Те, що... я розумію, але це мотивація. Вибач, я от хочу сказати. Це не мотивація навіть, це розуміння того, що загрожує Україні. І я розумію, що так само будуть дивитися і інші. Наприклад, жоден інвестор не вкладе в Україну гроші, якщо не буде розуміти, що вони будуть потенційно захищені. Потенційно навіть. І я говорив про це з різними людьми, і вони всі кажуть одне те ж саме. Від вибору України залежать перспективи. Або ви залишитесь найбіднішою країною, або ви може пройдете шлях Південної Кореї. У вас є вибір, але ви його повинні робити самостійно. Я впевнений, що боксер, при тому, що я вважаю Усіка великим боксером, геніальним боксером, талановитим боксером, селфмейдом,
немає ані бачення, ані розуміння, як унеможливити наступний етап війни. Я з тобою погоджуюсь. Я тобі поясню. Я з тобою погоджуюсь, але зараз це ти просив мене як політтехнолога, а не пропагандиста. Давай. Я виключно як політик. Ти кажеш як пропагандист. Ну, з точки зору того, що ти розумієш, що для пенсіонерів, які зараз живуть в Україні, ледве живріють, оці твої слова про інвесторів, які не прийдуть в Україну, бо не буде гарантій, це для великої частини просто пусте місце. Взагалі вони не розуміють, про що ти говориш, так? І люди будуть, на жаль, голосувати за зовсім іншу мотивацію. Зовсім іншу мотивацію. Ти кажеш, щоб неуможливити війну, яким чином неуможливити війну, так? У кожного свій підхід. Я це чую навіть в Києві такий підхід, який, давайте вже, добре, хочуть вони цього, російської мови, там, щоб ми формально були схожі на них. Добре, давайте тільки. І Усик, наприклад, можливо, запропонує такий варіант. Давайте тихіше, нижче води, нижче трави, так мовити, бути, і будемо, як грузини, так? Вони і з Росії після війни нормально співіснують і так далі. Так. Це просто варіанти, так? І навпаки, ми кажемо зараз про величезний потенціал Залужного, він дійсно має всі шанси стати наступним президентом. Розгорнуть, я не буду цим займатися, точно обіцяю, але розгорнуть там кампанію, знаю, що, мовляв, от якщо ви берете генерала, то війна буде точна. От просто залізобетонна просто війна буде. Це просто його принцип, так би мовити, що повинна бути війна, бо він військовий, так? І це буде розгортатися проти нього. І більш того, я скажу, що багато людей, звичайно, подумає над цим, над тим, що, дійсно, а як же так? Ми ж не хочемо більше повторення війни. Давай не забувати, у нас не тільки країна поділена на військових, на волонтерів і на співчуваючих, скажімо, я так себе називаю, так? А у нас країна поділена на людей, які там, на ухилянтів, на їх родичів, на проросійське населення, при цьому тому, на байдуже населення, так? Вони ж нікуди не йдуть, ще я скажу, воно нікуди, тобто частина, звичайно, кудись бігла, але ці люди нікуди не ділися. І ніяких висновків, я впевнений, бо це висновки, які заперечують їхній сенс життя, так би мовити, так? Визнати, що все те, що ти любив. Я зараз скажу з горіччю і з занепокоєнням великим, бо цих я людей знаю, дуже добре знаю, дуже багато, так? Перекреслити своє минуле, комфортно, не хочуть і не будуть цим, більшість не буде цим займатися, так? І всі аргументи там мої, там і інших про те, що це буде завжди загрозу, дайте хоч покоління якесь пройде, хоч 10-15 років, і тоді вже там подихаючи, будемо всі слухати Кобзона і як його читати Булгакова і так далі вже, і зробити це публічно, бо всім буде по барабану, що ці старигані там роблять, так помовити, так? І це і в тому числі в Росії буде вже, сподіваюсь, по барабану. А зараз це буде не по барабану абсолютно, так? І це буде постійний заклик, так би мовити, до Росії, що Україна – це частина Росії. Україна – це частина Росії. Знову ж повертаючись до Усика і до всього іншого, так? І Усик зараз навпаки не, бачиш, він міг би, він людина розумна, я не сумніваюся, що він розумна людина. Він міг би трохи зараз почати, там, як він на початку війни, там, загравати з патріотичним там, цим електоратом. Ні. Він все тримається, бо він чудово знає. Я думаю, що його вже, якщо не ведуть, то вже є люди, які радять, так кажуть, ні, не треба. У нас є мінімум 15-20% з самого початку людей, які симпатизують подібним, так? А плюс до них додати тих, хто, скажімо так, сумнівається, і для них, наприклад, перемога Залужного буде 100% квитком в наступну війну, то як, давай так, серйозно, ми розуміємо, що велика частина людей голосувала за Зеленського, в тому числі налякана, так би мовити, мілітаризацію, яку нібито ніс Порошенка, так би мовити, так? Вона для всіх патріотів абсолютно зрозуміла. Ти поясни це людей, тут розумієш, коли ми кажемо про Ізраїль,
Ізраїль спочатку створили мілітаризованою державою, так? І потім кожен громадянин, кожна людина, яка їхала в Ізраїль, вона розуміла, куди вона їде. Я про це постійно наголошую, що мілітаризація нав'язана і мілітаризація природня – це все ж таки різні речі. Олексій, я тобі скажу зразу, я погоджуюсь з тобою на 100%, але тоді треба зразу розуміти, що люди з таким мисленням, і це треба доводити, навіть в ім'я чисто політехнологічних цілей просто вб'ють країну. І це не перебільшення, це вб'ють країну. Ми це от ти сказав, і я це сказав, і що далі? Ну вб'ють, ну і що? Або країна буде захищатися, приклад Румунія, де коли румуни побачили загрозу національній безпеці і майбутньому країни, то втрутилися і виправили ситуацію. Мова про вибори. І Європа погодилась, хоча там були порушення, бо це рятування свого майбутнього. Бо всі розуміли, що буде далі. Якщо Україна погодиться з тим, що її ведуть на заклання, і технологи граються, то тоді закінчиться Україна. І нам треба думати, або ті люди, які навмисно ведуть країну по російському шляху до катастрофи, або вони зникають взагалі з України, хай живуть де завгодно. В Росії, їм подобається Росія, хай живуть там в Румунії, в Угорщині, в Ісламабаді, де завгодно. Або вони повинні розуміти, питання виживання країни стоїть. Ну, я з тобою розумію це. Ну, я серйозно кажу. Я з тобою погоджуюся, але давай ситуацію, дивись, це твій виступ беремо. Да? Останню фразу скажу. 100 років тому, через те, що вчасно декому не закрили рота і не прибрали з політичної площини, Україна втратила незалежність. Другий раз на ті ж самі граблі наступати не можна. Якщо б вишивати і було б чам, домовились б. Якщо б не було багато чого іншого, то геть інша ситуація була б сьогодні. Я тобі не розумієш найгірше, ти знаєш цю історію найгірше за мене. Ну, тут і так, і ні, так би мовити. Але вирогідність залишалась би. А те, що зробили тоді, призвело до руїни і катастрофи. Другий раз на ті ж граблі, треба бути дебілом, щоб наступити. І будь-яка людина, не виправдовуючи грошима, бажанням самореалізуватися, чимось ще, яка грається в те, що призведе до знищення держави, є загрозою для держави. І це треба визнавати. Я от, щоб закінчити, беремо цю твою фразу на 1,5 хвилини, да? І вона ж залишиться в аналах. І от я тобі кажу, телемарафон через півроку, коли будуть починатися вибори, будуть тебе, дивіться, ось Береза, який нас не любить, але він, те, що зараз робить Зеленський, він це робить заради спасіння країни. Забороняє участь у виборах Усіку, забороняє участь Залужному, забороняє участь, бо всі вони несуть загрозу національної єдності. Ні, Олексій, хоче приймати участь Усік, хай приймає. Ще раз кажу, хто завгодно, навіть Юра Бойко хай приймає участь. Це демократія. Але будь-хто, хто намагається фальсифікувати, брешучи, навіть Чернуха повинна знати. Почекай, ти румунський приклад для чого привів? Там людину зняли з виборів. Зняли з виборів, коли довели, що це несе загрозу і є вплив на іншої держави. Як тільки це буде доведено, а це можна буде довести, якщо будуть факти. Якщо фактів не буде, хай приймають всі участь. Я ж тобі про що кажу. Але якщо ми бачимо, що країну ведуть по російському, тому ж самому грузинському сценарію, ми ж бачимо це. Якщо це відбувається, країна повинна захищатися. Інших варіантів не існує. Є загроза для держави, не мова про заборону комусь. Усіку, да хто завгодно. Я можу сказати, що я не буду балотуватися. Ані в парламент, ані в президенти. Я це 100 разів, я ще раз підтверджу, я не піду, мені це не потрібно. От тут, я вже наслужився державі. Я ще раз кажу, я знаю, що це таке. Це або ти повинен пахати, як я пахав, або красти, що я робити не буду. Тут треба обирати. Так от я не буду робити ні перше, ні друге, тому що перше, в мене здоров'я вже не вистачає, а друге я не навчився. Тому я хочу що сказати.
Я вважаю, що країна повинна захищатися. І або ми припиняємо от цю історію, яка сталася в Румунії. Ще раз кажу, Усік має свій електорат, хай йде. Не проблема. В парламент теж. Народ хоче обирати, народ має право обрати. Але якщо буде доведено, що будь-хто завгодно, неважливо, будь-хто своїми діями і інформацією несе загрозу і бреше відверто, цинічно. Ну, вибач, будь ласка, тут навіть тут не про якісь окремі персоналі. Ну, тут тоді в нас жодного кандидата не просто. У нас всі так чи інакше брешуть. Тут без брехні наш народ не сприймає взагалі, не сприймає людину. Якщо ти не набрешеш хоч трошки, так? Друже Олексію, або ми змінюємось, або ми зникаємо. Інших варіантів не існує. Політики в Ізраїлі теж не завжди щирі. Теж. І до них ставляться по-різному. Я знаю, скільки людей ненавидять Бібі. Я знаю, скільки людей є його прихильниками. Але і перші, і другі розуміють, що він відстоює інтереси Ізраїлю. Так, перші кажуть, що він ще й свої інтереси відстоює, а другі кажуть, що він безсередньо. Чим це відрізняється від Зеленського, я не розумію. От він відстоює інтереси України і одночасно інтереси умовного Міндіча. Як так само, як і Нетаньяху. Ні. Я ще раз поясню. Наприклад, не підготовка країни до війни, а витрати грошей не на армію, на обороноздатність, а на особисті проекти, які принесли їм особистий здобуток. Це ти про кого зараз говориш? Зеленський його оточення. Я це теж саме чув від лівих ізраїльтян щодо Нетаньяху, який абсолютно не підготовлений був до 7 жовтня. Більш того, про те, що Хамас тупо платив за це, і це все і теж не доведені факти. Чому не доведені факти? У нас прокуратура офіційно повідомила, що у нас всюди були переплати. Ні, я кажу про Ізраїль. До Ізраїль то до одного місця. Ну що, платили Хамасу, Нетаньяху, кабінет Нетаньяху платив Хамасу. Так і це ж офіційна інформація. Тому до нього прийти. Просто я кажу, що до Ізраїля це не Україна, понятно. Я про інше. Я кажу про те, що жоден з цих людей не скаже про одну історію, що є хтось з друзів Бібі, я не є прихильником Бібі. Я вважаю, що він дійсно, от зараз в нього дуже складна історія, я думаю, що він хоче з неї вискочити, щоб його не посадили. Так от, я вважаю, що, але це і в Ізраїлі кажуть, знають за що претензії Бібі. За сигарети за повара, який обслуговував його, ще щось там, але жодного історії про друга, який забезпечував Збройні сили, будував фортифікації, які перетворились на пил і все інше, немає. Ти розумієш різницю? Я розумію. Ізраїль існує 70 років, а ми існуємо 35 років. 35 років назад, можливо, в Ізраїлі була б саме на такому рівні корупція. А пам'ятаємо цю комісію 73-го року? Комісія Граната? Там теж були факти, не тільки халатності, так би мовити, серйозні. Олексій, ти кажеш про комісію Граната, яка була в 73-му році, це 18 листопада 73-го року уряд дав повноваження очільнику Верховного суду Шимону Агранату скласти слідчу комісію. Я знаю цю дуже добру історію, бо я вивчав історію цю теж. Але що я хочу сказати? Ще раз, питання ж в іншому. Питання в тому, що обороні Ізраїлю не був завдана шкода, жодна копійка. І люди, які прийшли, давай так, був скоєний напад. Чим закінчилось? Знищенням Хамасу, вибиття Хізбалли, вона навіть зараз вже не хоче нічого робити. Ти ж не будеш порівнювати Хамас і Хізбаллу з ядерною державою. Що тобі кажу? З терористами взагалі важче воювати. Мова про інше. Можна було підготувати країну, можна було запровадити все і зробити неможливим вторгнення. Можна було. І в листопаді 21-го року Зеленському це казали. Він проігнорував. Мова про інше. Я ж не кажу про те, до речі, Зеленський дуже гідно повів себе на початку повномасштабного вторгнення. Я це визнаю і кажу, що його внесок доволі помітний. Але тут треба за те казати дякую, а за те, що, вибачте, він профакав
тоді треба карати. Так от про що мова? Про те, що, ще раз кажу, або ми захищаємося як Румунія, свої інтереси в майбутньому, або не треба дивуватися перспективам України, які будуть страшні. А давай, хай глядачі теж зараз в коментарях, які дивляться, напишуть. Напишіть, будь ласка, як ви вважаєте, що треба от, захищати свої інтереси, чи сказати, ні, ми толерантно ставимось до всіх. І хай от вони дадуть відповідь, а ми з тобою на цьому закінчимо нашу дискусію. Дякую. Дякую. Дякую за твою участь, я дякую за те, що ми з вами продовжимо дискусію. І, до речі, от коли такі дискусії, вони завжди найцікавіші нашим глядачам. Дякую, що ти знайшов час, можливість, і дякую, що давав відповіді на запитання, які доволі багато вважають чомусь гострими. Звичайне запитання. Дякую тобі. Дякую. Друзі, я вам дякую, що дивилися, дякую, що підписалися, поставили вподобайку, прокоментували і поширили відео. Дякую, що відповіли на запитання, але найбільше подяка за те, що ви підтримуєте ЗСУ. Донатите на ЗСУ, приєднуйте ЗСУ, допомагайте ЗСУ. Гуртуємося всі навколо ЗСУ, і тоді у України буде майбутнє. Дякую вам, па-па.